Вітаю вас, дорогі друзі. І от в історії нашої церкви був такий період, коли не було молодіжного хору. Це приблизно було близько 7 років. І тому, щоб вирішити цю проблему, то я одружився. І ось регент хору – це моя дружина. Знаєте, я особисто не дуже люблю співати, але вже доводиться. Це частинка нашого хору. Тих, хто не побоявся співати на фестивалі, тих, хто не побоявся співати в великій церкві. Сьогодні вже просто говорили, я скажу лише одну річ, сказали, що інколи бувають в регента опускаються руки. І знаєте, що цікаво? Хто першу хвилю ось цього безсилля приймає? Переважно сім'я. І тому я хотів би звернутися до тих, у кого в сім'ї є диригент або хорист. І коли хтось приходить з запущеними руками, то ви в першу чергу повинні ці руки підняти. Хай Господь допоможе, щоб у нас не було таких ситуацій, і щоб ми просто всі разом могли прославляти Господа. Не поверь.